Життя диктує нові вимоги до рівня знань і вмінь працівників сфери охорони здоров'я, що пов'язано з розвитком науки, техніки та медичних технологій. Адже у сучасному суспільстві репутація фахівця оцінюється за його професійною медичною компетентністю, навичками комунікації та особистим зростанням, які дають змогу якісно і ефективно спеціалістові вести свою діяльність. Всім цим і обумовлена необхідність безперервної професійної освіти, яку невпинно запроваджує МОЗ України. Так, з 1 січня набула чинності постанова Міністерства про затвердження положення про систему безперервного професійного розвитку медичних та фармацевтичних працівників. Ця постанова Кабінету міністрів вже регламентує всі заходи безперервного професійного розвитку, які надають бали безперервного професійного розвитку. Це стосується вже тематичного удосконалення, майстер-класів, фахових школ, семінарів і тренінгів з оволодіння практичними навиками або просто тренінгів. І прописано, за якими видами освіти фахівці медичної сфери можуть отримати бали безперервного професійного розвитку. Також цією постановою регламентоване створення електронної системи безперервного професійного розвитку. Власником цієї структури виступає Міністерство охорони здоров'я, а адміністратором є Центр тестування. Крім того, вже затверджено чіткий технічний регламент. Що потрібно для того, щоб зареєструватись провайдером безперервного професійного розвитку? Що потрібно для того, щоб зареєструвати заход безперервного професійного розвитку? Як формується сертифікат по закінченню цих заходів? Провайдери БПР – це юридичні особи, які провадять діяльність з організації та проведення заходів безперервного професійного розвитку. Втім, дуже важливо і те, хто саме цим займається та відповідає за ці процеси. Одеський національний медичний університет зареєстрований в переліку провайдерів безперервного професійного розвитку у електронній системі за номером 1051. Та факультет післядипломної освіти прискіпливо працює над тим, щоб створити якомога більше заходів безперервного професійного розвитку, які були б і цікаві, і корисні сучасної лікарської спільноти, та засновувалися на чітких принципах доказової медицини. Тож, серед форм навчання, які проводитимуться в ОНМЕДу, майстер-класи, симуляційні тренінги та тренінги з оволодіння практичними навичками, а також семінари, фахові школи, наукові та науково-практичні конференції, конгреси, з'їзди, симпозіуми тощо. Адже сучасний підхід до фахового вдосконалення безпосередньо пов'язаний з прагненням до європейських стандартів у галузі охорони здоров'я, що й демонструє Одеський національний медичний університет. Факультет післядипломної освіти Одеського національного медичного університету має намір постійно збільшувати арсенал тем тематичних навчань, наповнювати їх сучасним контентом, а також впроваджувати інші ефективні та креативні методики навчання. Додамо, що цьогоріч для атестації необхідно подати щонайменше 100 балів безперервного професійного розвитку, отриманих у 2020-му та 2021 роках. А у наступному їхня кількість повинна досягти щонайменше 150 балів, одержаних протягом останніх 3 років. Крім того, до 2024 року практикуючим лікарям в системі безперервного професійного розвитку дозволено проходити всі заходи дистанційно.